Попереджень більше не буде. Відтепер франківські поліцейські штрафуватимуть водіїв, які порушили правила дорожнього руху. Кажуть, досі порушників частіше за все просто попереджали про адміністративну відповідальність, а санкції застосовували вкрай рідко. Попри це, за останні два тижні патрульні таки склали понад 500 постанов на горе водіїв, майже 60% з яких за порушення правил стоянки чи зупинки. До цього часу у нас була така профілактична розмова, проводилась з роз'яснювальна робота, не завжди складали постанови, відпускали по розумінню. З сьогоднішнього дня тепер будуть штрафувати максимально, тобто по всіх порушеннях. Якщо є підстава там зупинки, має бути вагома. Вагома – це лікарня, там посадка пасажира, якого хворого, ну приблизно такого плану. Це має бути якісь підстави, а не просто чекати людину або таксі чекає пасажира. Це не є підставою для зупинки. Так, як показує практика, що затягування з профілактичною роботою тільки потім приробить гірше. Так, ми готові до цього, що ми будемо, як нам в Києві пояснювали, що ми гірше за стару систему, тому що ми штрафуємо, ми не домовляємось, ми вже попередження забрали, але в нас робота така. Роботою полісменів місцеві водії здебільшого задоволені, кажуть, потенційних порушників таки дисципліновують. Новину про те, що тепер патрульні штрафуватимуть кермувальників, теж сприймають адекватно. Досить позитивно ставлюся в зв'язку з тим, що, звичайно, має бути якийсь порядок на дорозі, мають дотримуватися правил дорожнього руху і перед правилами, перед законами повинні бути всі рівні. Кожна людина не без гріха, кожен водій, не було такого, щоб ніколи нічого не порушував. Ну, старається дотримуватися правил дорожнього руху, старається керувати автомобілем досить коректно і бути дисциплінованим водієм. Штрафувати патрульні обіцяють у перевізників, котрі часто зупиняються, де їм заманеться. А ще збираються провести профілактичні рейди із виявлення п'яних кермувальників. Лише за останні кілька днів за кермом спіймали близько 20 водіїв на підпитку. Ця проблема, кажуть у поліції, і досі залишається чи не найбільшою в місті. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.